екскаватор цьогоріч святкує свій 40-річний ювілей і останні 6 років за кермом цієї техніки Дмитро. Чоловік каже, на нього та його чотириколісного помічника покладено дуже багато обов'язків, особливо зараз в сезон підготовки до нового опалювального сезону. Його задіюють везде. Ну, як вскривати теплотрасу, закапувати, планувати, сніг чистити, везде. Уголь грузити, шлак вивозити, везде його планують. Але більшість часу Дмитрові доводиться реанімувати свого залізного товариша, адже постійно з ладу виходять якісь запчастини. І така ситуація майже з усім автопарком тепломережі. Спеціалізована техніка, порядка 8 машин. Ну, приводимо в чувство кожен день. Кожен день щось ламається, щось, якщо ремонт швидкий, як би намагаємося швидко зробити і відпустити на лінію, або стоїть у гаражі і довго ремонтується. Найстарша одиниця техніки 1982 року випуску, наймолодша 2008-го. Тож за час експлуатації вся вона сильно зносилася. І аби цьогорічна підготовка до опалювального сезону відповідала графіку, за кошти міського бюджету для тепломережі придбали дві одиниці техніки. Механік автотранспортної дільниці підприємства вже встиг її проінспектувати. Зокрема, ось цей новенький МАЗ. Прибори хороші, освітлення дуже хороше вже тут. І дорогу буде видно. Ну, во-первых, и рабочее место уже для водителя уже небо сиденье уже почти уже как иномарка. Завод изготовитель дает гарантию уже 1 000 000 км на двигатель. Это тоже до полного капремонта. А ще тут економна подача палива та бортовий комп'ютер. Найгірша наповненість і у новенького екскаватора. Він британського виробництва і абсолютно не поступається дорожчим аналогом. А ковш один тільки? Ні, там ще є вузький ковш і гідромолот ще. І оновлення автопарків – питання актуальне для усіх покровських комунальних підприємств. Тому цьогоріч в стратегії розвитку громади передбачено кошти на ці потреби. В этом году в рамках стратегии развития коммунальных предприятий было выделено порядка 33 миллионов на обновление техники. Уже приобретены для многопрофильного предприятия мусоровозы, приобретен пылесос. На сегодняшний день уже приехала установка ямочного ремонта. Для водоканала тоже приобрели уже и привезена спецтехника. Варто зазначити, що автопарки комунальних підприємств Покровська доволі суттєво оновилися за останні 2 роки, що дає можливість, окрім аварійних ситуацій, якісно виконувати і планові завдання.